Привіт! Сьогодні я покажу вам 10 вправ для пластового живота. Опускаємося на коврик, ноги на широкі тазу. Перша вправа – прямі скручування. Піднімаємо коліна до кута 90 градусів. Руки за голову, тільки в сторону підборіддя вгору. Уявіть, що ви тримаєте яблуко між підборіддя і ребною яблуко. Живіт максимально плоский, тільки важка книжка на животі. Піднімаємо з виду, голова вгору. Вводіть і назад вдих. Ще раз вперед вдих і назад вдих. Помилка – це підведення колін на себе. Опускаємо підборіддя вниз, підведення вліз і вперед. Та не піднімання лопаток. Не піднімаючи лопатки, ця вправа не є ефективною. Отже, ще раз вперед вдих, назад вдих, видих. Вдих. Молодці. Наступна вправа. Руки під сідниці. Випрямляємо ноги. Коліна трішки зігнуті. Опускаємося вниз. Плечі опущені, лопатки разом. Довга шия. Плоский живіт. Робимо вдих. Видихом опускаємо ноги вниз. Наступний градус на підлогу. Робимо вдих і видих. Отже, контролюємо, що опускаючи ноги, у нас не піднімаються плечі, не піднімаються лопатки. Не округляємо живіт і не прогинаємо стиснути в спині. Ще раз робимо вдих. Наступна вправа в колінах у 90 градусів, руки вздовж гомілок, підборіддя підняти, сильний прес. Не опускати руки вниз, не робити гострий кут в колінах. Робимо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Молодці. Намагайтесь тримати плоский живіт, максимально напружений. Опускаєте ноги до кута 45 градусів. Це можна робити на ліжку, якщо ліжко таке тверде, як в мене на ньому. Не поправляєш. Добре, і ми продовжуємо. Прихідки, наступна вправа. Опускаємося вниз. Поворот опущений, живіт плоский. Плечі назад, кінчики лопаток в повітрі. Підборіддя підняте в колінах у 90 градусів. Опускаємо ноги на 45 градусів над підлогою. Робимо видих. Або два рахунки вдих, два рахунки видих. Молодці. Наступна вправа – планка. Ноги на ширині тазу, долоні чітко під плечима. Сильний прес. Руками ніби відштовхуєтесь від підлоги і стоїте мінімум хвилину. Вправи у нас також будуть в планці. Долоні під плечима, ноги на ширині тазу, нема прогину в попереку, плоский живіт. Бігаємо, опускаємо по черзі коліна до підлоги. При цьому не опускаєте таз вниз. Сильний прес. Добре, можете виконати цю вправу хвилину часу. Ноги разом. Розводимо ноги в сторони. І з'єднуємо. Також контролюєте живіт і спину. В сторону і разом. Дихання вільне, дихання не затримуємо. Я показувала вам скручування. В цій вправі у вас ідеально працюють куці м'яза живота. Коліна в куті 90 градусів, тулупо під кутом 45 градусів. Руки в замок, замок на рівні з грудьми, лікті підняті, плечі назад, лопатки разом. Дихання, дихаєте на кожен рахунок, видих в сторону, або два рахунки вдих, два рахунки видих. Дих, вдих, видих, видих. При цьому плоский живіт. Прямі ноги низькі на себе, ноги трішки під кутом. Спина пряма, не прогинаємось в попереку. Довга шия, підборіддя рухаємо наперед. Піднімаємо лопатки, кінчики лопаток підняті. Робимо вдих і з видихом рукою тягнемось до протилежного носка. Маєте відчувати косі м'язи живота. Вдих і з видихом в сторону. Вдих, видих. Не підтягуйте ноги на себе і не розводьте тулуб. Робіть вправу плаву. Я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Бажаю вам класного настрою! Ага. Олена, ти що там робиш? Який душ, який 5 хвилин? Ти 10-ту вправу забула? Я заходжу. Аман! Ах ти, ти що тут робиш? А ну бігом прес качати, дивися, тренування пропускає, нічого не робить.